Так, у нас продовжується збір кукурудзи. Уже повечеріло. Там, здається, хвилин 20 на 7. Уже отакий вигляд. Перейшли, значить, ми на іншу Монсанто. ПАО теж за 300. Конкретніше, здається, 320. Так, ну, нічого толком не видно. Завтра будемо її домолочувати. Покажу, значить, конкретніше і розкажу. Отаке світло. Ну, воно камерою не передає. Але освітлення, ну, дивіться, моя тінь. Освітлення чудове, як на мене. Так, піонером тим закінчили вже. Вигружаємось. Так, ну все. До зустрічі і, значить, чекайте огляд на цю кукурузу, він буде завтра. Розкажу про неї. Цікавий сорт. Повинен сипати доволі непогано.